Чи пригадуєте перед війною аномальну погоду? Дуже жарко, дуже холодно, що не було зимою, наприклад, снігу, що не ставало в криницях води, як зараз це є. Такого, пане, не було. Не було. Зима була зима. Я пам'ятаю, вдома били дві свині, одну на Пасху, одну на Михайла, 21 грудня. Розумієте? То вже був закон. То вже було брати. Сніг мав пасти і приморозок. Тому що холодильників не було. І вибирали таку пору на Михайла. То до чого я вів? До погоди. Що погода, якщо зима була, то така... Погода. То ми, пане, бігли до вікна на Михайла. Як вже сніг не випав на Михайла, сніг, Михайла на білім коні. Як не випав, то вже на Миколая точно пав. Вже на Михайла. А до Різдва вже так було снігу. А так ж в зимі дощ падав, такого не було. Такого не було. Не було. Мені згадували старші люди, що в 40-му році в Тернополі землетрус був. В 40-му? Був якийсь, мені НКВДист зі мною до школи виходив, НКВДист та син, і доганяв мене, і він рускою мовою плете, а я махаю головою. А він, ти розумієш, Юра, так от росло, землею був. Але мені плювати. Не в голові було, та не зауважили. Так.